Починаємо практичне заняття, тема якого – кінетостатичний аналіз плоских важільних механізмів. Приклад його виконання покажемо на механізмі другого класу, для якого раніше був виконаний кінематичний аналіз. Були побудовані 6 планів механізму, плани швидкостей і прискорень для планів механізму 1, 2 і 5. Завданням кінетостатичного або силового аналізу є визначення реакції в кінематичних парах механізму і зовнішнього врівноважуючого моменту сил, прикладеного до вхідного кривошипа. Виконаємо силовий аналіз для плану механізму номер 5. Підлягають визначенню 7 реакцій в кінематичних парах і врівноважуючий момент. Як і для кінематичного аналізу, будемо використовувати графоаналітичний метод планів сил. Серед необхідних для силового аналізу даних – розташування центрів мас ланок, маси ланок, моменти інерції ланок щодо центральних осей, зовнішні зусилля, що діє на вихідний повзун. Реакцію ланки К на ланку L будемо позначати RKL. Очевидно, що у векторному вигляді RLK дорівнює мінус RKL. При силовому аналізі механізмів використовують принцип Д'Аламбера або принцип кінетостатики, відповідно до якого для знаходження реакцій в кінематичних парах можна використовувати рівняння рівноваги статики, якщо до зовнішніх сил, що діють на ланки механізму, додати сили інерції. Головний вектор сил інерції ланки визначається за такою формулою, в яку входять маса ланки і прискорення його центру мас. Величину головного моменту сил інерції ланки визначають за формулою, яка включає момент інерції ланки і його кутове прискорення. На побудованому раніше плані прискорень для плану механізму номер 5 знайдемо вектори прискорень центрів мас ланок 2 і 4. Точка S2 лежить на середині ланки BC. З'єднаємо точки B і C на плані прискорень. Розділимо цей відрізок навпіл. І в отриману точку проведемо вектор з полюса. Аналогічно з'єднаємо точки Е і Ф. Отриманий відрізок розділимо на 3 і в ближню до точки Е точку проведемо вектор з полюса. Позначимо отримані вектори. Центр мас повзуна S5 збігається з точкою F. Точка S1 збігається з точкою A. Вимірюємо відрізки і визначаємо прискорення цих точок. Результат внесемо в таблицю прискорень для 5-го плану механізму. Визначимо напрямки кутових прискорень ланок 2 і 4. Перенесемо подумки вектор тангенціальної складової А тау СБ у точку С. На плані прискорень це вектор N2C. Констатуємо, що ε2 спрямовано проти годинникової стрілки. Аналогічно перенесемо в точку F вектор А тау ФЄ на плані вектор N4F. Кутове прискорення ε4 також спрямоване проти годинникової стрілки. Обчислимо модулі інерційних навантажень ланок. Головний вектор і головний момент сил інерції надалі для стислості називатимемо сила і момент сил інерції. Центр мас кривошипу знаходиться на осі його обертання,
тому сила інерції кривошипу дорівнює нулю. Момент сил інерції також дорівнює нулю, оскільки кутова швидкість кривошипа є постійною величиною. Інерційні навантаження шатуна BC дорівнюють 51,5 Н та 17 Н. Оскільки масою коромисла у цьому механізмі нехтують, його інерційні навантаження дорівнюють нулю. Інерційні навантаження ланки 4 рівні відповідно 13,9 Н та 15,4 Н. У повзуна присутня лише сила інерції, що дорівнює 49,8 Н. Силовий аналіз механізму роблять у послідовності, зворотній послідовності дослідження його кінематики. Найпростішим кінематичним ланцюгом, що володіє кінетостатичною визначальністю, є структурна група. Тому силовий аналіз проводять за групами Асура. Починають з останньої групи, що включає вихідну ланку. У нашому випадку це група другого класу другого виду, що складається з шатуна 4 і повзуна 5. У певному масштабі зображують групу, причому масштаб може бути відмінним від масштабу, в якому зображені плани механізму. Силовий аналіз механізму роблять у послідовності, зворотній послідовності дослідження його кінематики. Найпростішим кінематичним ланцюгом, що володіє кінетостатичною визначальністю, є структурна група. Тому силовий аналіз проводять за групами Асура. Починають з останньої групи, що включає вихідну ланку. У нашому випадку це група другого класу другого виду, що складається з шатуна 4 і повзуна 5. У певному масштабі зображують групу, причому масштаб може бути відмінним від масштабу, в якому зображені плани механізму. У нашому прикладі ми збережемо колишнє значення масштабного коефіцієнта довжини, тобто μL дорівнює 0,001 метра на міліметр. Прикладаємо зовнішні навантаження, що діють на ланки групи. На шатун 4 діє тільки сила тяжіння G4, а на повзун – сила тяжіння G5 і сила корисного опору P. Далі прикладаємо інерційні навантаження ланок. Вектор сили інерції ланки 4 прикладений в центрі мас і спрямований протилежно вектору прискорення цієї точки. Момент сил інерції МІ4 спрямований протилежно кутовому прискоренню Е4. Вектор сили інерції повзуна прикладений в точці F і спрямований протилежно вектору прискорення цієї точки. Останніми прикладаємо шукані реакції в зовнішніх кінематичних парах групи. Реакцію коромисла на шатун Шарнірі E представляємо у вигляді суми двох складових – нормальної і тангенціальної. Їх напрямки вибираємо довільно. Якщо стійку позначити нулем, то реакція нерухомої направляючої на повзун в поступальній парі без урахування тертя спрямована перпендикулярно траєкторії руху, тобто вертикально. Так як у нас три невідомих вектора, одного векторного рівняння рівноваги сил недостатньо для їх знаходження, тому починають силовий аналіз групи з визначення тангенціальної складової R(tau)3,4. Для чого записують рівняння рівноваги моментів сил, що діють на ланку 4 відносно точки F. Отже, пишемо рівняння. Момент сили R(tau)3,4 відносно точки F від'ємний. Моменти сил G4 і FI4 додатні. Інерційний момент MI4 від'ємний. У рівнянні є плечі сил HG4 і HI4, які визначають безпосередньо скреслення. Для цього вимірюють ці плечі, множать отримані довжини на масштабний коефіцієнт і отримують плечі сил в метрах. У нашому прикладі ці плечі рівні. Плече сили G4 – 354 десятитисячних метра.
плече сили F4 – 75 десятитисячних метра. Обчислюємо R та O3-4. Отримали мінус 184 ньютони. Знак мінус говорить про те, що попередньо обраний напрямок вектора слід замінити на протилежний. Тепер записуємо векторне рівняння рівноваги сил, що діють на всю групу. При цьому необхідно дотримуватись певних правил запису. Першим та останнім доданком у векторній сумі повинні бути невідомі за модулем вектори. У цьому рівнянні це Rn3-4 і R0-5. Доданки записують у послідовності їх появи, переміщаючись від однієї зовнішньої кінематичної пари групи до іншої. У нашому випадку від пари E до пари повзун-стійка. Для зручності під відомими векторами записують значення їх модулів у ньютонах. Багатокутник сил, побудований для розв'язання даного векторного рівняння, називають планом сил групи 4-5. Для його побудови треба визначитися з масштабним коефіцієнтом сил. Найбільшим модулем діючих сил є 200 ньютонів. Виберемо значення, яке дозволить знаходити довжини векторів на плані сил, не користуючись калькулятором. Наприклад, 10 ньютонів на міліметр. Переходимо до побудови плану сил. Реакцію R-tau-3-4 ми перенаправили відповідно до результату її визначення. Для зручності побудови ми скопіювали до компаса векторне рівняння. До речі, щодо сил тяжіння ланок. Ми прийняли наближене значення прискорення вільного падіння рівним 10 метрів за секунду в квадраті. Із довільної точки на площині відкладаємо перший відомий вектор. Потім послідовно G4, FI4, G5, FI5, P. Через кінець останнього вектора P проводимо вертикаль, яка буде лінією дії вектора R0,5. А через початок першого вектора R-tau-3-4 лінію дії вектора Rn-3-4 паралельно шатуну EF. Багатокутник сил замкнувся. Розставимо стрілки та позначимо вектори. Реакція R3-4 є сумою двох своїх складових. Залишилося визначити реакцію у внутрішній кінематичній парі групи. Для цього запишемо рівняння рівноваги сил, що діють на якусь ланку групи. Наприклад, для четвертої ланки рівняння має вигляд. Невідомим у цьому рівнянні є вектор R5-4, який знайдемо вже на побудованому плані. Його початком буде кінець вектора FI4, а кінцем – початок вектора R3-4. Вимірюємо вектори, множимо їх на масштабний коефіцієнт сил, тобто на 10, і результати заносимо в таблицю. Переходимо до силового аналізу наступної структурної групи, що складається з ланок 2-3. Починаємо із зображення цієї ж групи у тому ж масштабі. На цю групу діють два зовнішні навантаження. Реакція R4-3, яка спрямована протилежно до реакції R3-4, і сила тяжіння G2. Інерційні навантаження прикладені лише до другої ланки. Сила інерції F2 спрямована протилежно до вектора AS2. Момент сил інерції MI2 спрямований протилежно кутовому прискоренню Е2. Прикладаємо шукані реакції. Показуємо плечі сил щодо спільної точки С з двох ланок і переходимо до визначення тангенціальних складових шуканих реакцій.
записуємо рівняння рівноваги моментів сил щодо точки С для другої ланки. Визначаємо плечі сил, які рівні відповідно. Сили G2 376 десятитисячних та сили F і 2 330 десятитисячних метра. Тоді зрівняння знаходимо R tau 1,2 186 ньютонів. Переходимо до рівняння рівноваги моментів сил для третьої ланки. Визначимо плече сили R4,3, яке дорівнює 56 десятитисячних метра. Тоді зрівняння знаходимо R tau 0,3 49,1 ньютона. Векторне рівняння рівноваги сил, що діють на всю групу, виглядає так. Запишемо значення модулів відомих векторів. План сил цієї групи побудуємо у масштабі, у якому μF дорівнює 5 ньютонів на міліметр. Довжини векторів у плані сил запишемо під значеннями модулів сил. Рівняння та довжини векторів переносимо на екран програми Компас та приступаємо до побудови плану сил. З довільної точки на кресленні послідовно відкладаємо вектори R tau 1,2, G2, F і 2, R4,3, R tau 0,3. Через кінець останнього вектора проводимо пряму паралельну коромислу CD, а через початок першого пряму паралельну шатуну BC. Багатокутник сил побудовано. Оформляємо план сил. Знайдемо реакцію в шарнірі C, для чого запишемо рівняння рівноваги сил, що діють на коромисло 4. Воно на екрані. У цьому рівнянні невідомий вектор R2,3. Його початок – це кінець вектора R0,3, а кінець – початок вектора R4,3. План сил групи 2,3 побудовано. Вимірюємо довжини знайдених векторів, множимо на 5 і заповняємо таблицю результатів. На закінчення виконуємо силовий аналіз вхідного кривошипу. У тому ж масштабі креслимо кривошип у положенні, що відповідає плану механізму номер 5. За допомогою плану сил для групи 2,3 прикладаємо в точці B реакцію R2,1, спрямовану протилежно реакції R1,2. Потім прикладаємо силу тяжіння G1 і реакцію R0,1 у довільному напрямку. Векторне рівняння рівноваги сил, що діють на кривошип, має вигляд. Рівняння з одним невідомим вектором R0,1. Зберігаємо те саме значення масштабного коефіцієнта. Відкладаємо вектор R2,1, потім вектор G1, замикаючим буде шуканий вектор R0,1. План сил для кривошипа побудовано. Щоб кривошип був у рівновазі, необхідно додати до нього зовнішній момент сил, який називається врівноважуючим. Його модуль дорівнює моменту реакції R2,1 щодо точки А. Плечо цієї сили H2,1. Його величина дорівнює 0,38 метра. А модуль врівноважуючого моменту 0,885 ньютонометрів. Тепер заповнюємо остаточну таблицю результатів силового аналізу і репрезентуємо все виконане на одному кресленні.